Несподіваночка. Я сподіваюся, що день буде веселим, африкансько-динамічним і радісним для вас, і не дивлячись на обставини, що відбуваються навколо. Отже, мої любі, скажу, тримаємося, рухаємось. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви є. Вирішив вас трошки потішити джембе. Не дуже я ладно на ньому граю, тим не менше. Я старався передати вам гарний настрій. Обіймаю.